На фотографіях мій дідусь, автор цього автомобіля. Під час війни Микола Микитович працював старшим механіком на заводі, готував бойові літаки до запуску. А оскільки був майстром на всі руки, втілив у життя свою дитячу мрію. Власноруч побудував автомобіль. Ізначально це був совєтський істрібітель МіГ-15, який послужив донором для постройки кузова і інших частей этого автомобиля. На створення машини пішло 8 років. Окрім кузова, у літака запозичив бортові прилади та спинки сидінь, двигун від запорожця, а фари від мотоцикла. Машину назвали «Дніпро». Вона багато подорожувала Радянським Союзом, беручи участь в автоперегонах. Як настало хазяїна, автомобіль 20 років простояв у гаражі, аж доки онук не вирішив продовжити дідову справу. Приснився мій дідусь і сказав, що машина повинна далі жити. От, і как бы она была в виде или в роли феникса. Вот это символ вечной жизни. Відтоді машина носить ім'я «Фенікс». У різних автошоу він завоював 15 кубків. Власник Микола, механік за освітою, зробив тюнінг та встановив потужну стереосистему. Вклав близько 30 тисяч гривень, але зупинятися на цьому не планує. Усередині машина літак досить зручна, а ззовні навіть святкова. За кермом такої автівки важко залишитися непоміченою, особливо якщо ввімкнути стереосистему. Прикрашає авто диво птах. Спочатку планували зобразити маленького Фенікса, розповідає художник, але під час роботи малюнок розрісся на усю машину. На створення малюнку витратили цілий тиждень. Для малювання використовується аерограф. Цим розпорядчим ми регулюємо кількість фарби, тиск, тобто під різним тиском фарба по-різному лягає і, відповідно, різні кольори в нас будуть. Зараз удосконалення «Фенікса» для Миколи – найголовніший проєкт. І дарма, що грошей авто поки що не приносить. Хазяїн певен – справжні перемоги у «Фенікса» ще попереду. Марія Черняхівська, Леонід Попович, «Соціальний пульс».